Із повагою до воїнів. У Кривому Розі презентували комплексну програму підтримки родин учасників російсько-української війни. Вона передбачає, зокрема, придбання житла. В обласному бюджеті цього року заклали кошти на 70 квартир для сімей військових. Закупівлю ще 11 профінансує держава. Крім того, більше тисячі бійців до кінця року зможуть оздоровитися у санаторіях або пройти реабілітацію. У рамках програми для учасників бойових дій на Донбасі доступна також безкоштовна правова допомога, освітні курси, розваги та спортивні змагання. Долучитися до активностей можна через управління із питань воїнів АТО Дніпропетровської державної адміністрації. Перша сума грошей на придбання житла у місті Кривий Ріг вже надійшла на рахунки казначейства. Ми сьогодні зустрілися з родинами, які перші будуть отримувати це житло у свою власність. Вони очікують, що десь у серпні вони куплять ці перші домівки і отримують нарешті свої квартири в місті Кривий Ріг. Я зі своїм сином можу вже жити в своих жилищных условиях. Мне не надо снимать, у меня уходила почти вся пенсия на то, чтобы снимать квартиру. Но я еще выбираю, где мне жить. Мне дали прям выбор. Ну, это просто супер. Все для ребят. Почули також ветеранів, що потрібно більш доцільно виділяти грошові кошти на придбання житла, ніж будувати чи реконструювати старе житло. Тому що це вигідніше і доступніше, і краще для людей.